роботу продовжує лайв-студія Наталія Костенко. Цього вечора на вас чекають такі теми. Зеленський виступив перед Радою. Основні меседжі. Велике інтерв'ю з Олегом Тарабріним і випуск проєкту «Твій кандидат» з Олегом Михайликом. А зараз про заклик МОЗ до роботодавців. Міністерство охорони здоров'я рекомендує роботодавцям вже випроваджувати співробітників на дистанційну роботу, не чекаючи тотального карантину. А також обмежити збори працівників в одному приміщенні. Про це заявила на щоденному брифінгу в Міністерстві охорони здоров'я заступник міністра Ірина Микичак. Прошу пряму мову. Кожен роботодавець, кожен керівник фірми, підприємства має організовувати роботу своїх працівників в такий спосіб, щоб всі ті, хто можуть працювати у віддаленому доступі, працювали у віддаленому доступі. Всі приміщення, коли проводяться будь-які зібрання, намагатися проводити з дотриманням дистанції усіх вимог, які стосуються наших карантинних обмежень. І не потрібно зайвий раз збирати людей. Не потрібно зайвий раз організовувати зустрічі, наради, зібрання в офлайн-режимі, тобто в живому форматі. І категорично припинити перебування на святкуваннях, концертах, весіллях і тому подібне. Кожен з нас має тверезо подивитися на життя з розумними аргументами. Чи потрібно мені сьогодні у цей день, у цей момент, у цей час піти і десь перебувати в великому приміщенні, яке наповнене великою кількістю людей? Та чи готові українські роботодавці і самі українці до такого кроку? І чи не стикнемося ми з ситуацією, яку мали в березні і квітні, коли людей фактично відправляли у відпустки власним коштом або навіть звільняли? Ці питання сьогодні ставимо фахівцями з нами на прямому телефонному зв'язку. Костянтин Журавель, голова правління спілки об'єднань громадян, об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Костянтине, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, ви чули, яку тему ми сьогодні обговорюємо. МОЗ вже закликає роботодавців відпускати працівників, які можуть працювати дистанційно, на дистанційну роботу. Але чи не буде те ж саме, що було в нашій країні в березні або в квітні? Чи не будуть людей просто звільняти, або просто вони не сидітимуть вдома, не заробляючи будь-яких коштів? Ну, нам потрібно дуже просто там обернуться назад, посмотреть, к чему привела прошлая ситуация с карантином, к какому обвалу бизнеса по Украине. А это, чтобы вы понимали, на 4 мая это 460 тысяч человек безработных, что на 60% больше, что было за 2019 год, предыдущий период. И порядка 700 тысяч предприятий, которые просто, как говорят, легли по карантину. Это то, что мы имели на май. Мы до сих пор не можем с этого выйти и навряд ли выйдем в ближайшее время даже при благоприятных условиях, не говоря уже там про вторую волну. Плюс нужно посмотреть на те выводы, которые сделала западная, наши партнеры зарубежные, страны другие в части бизнеса. Там минимальные сейчас при второй волне пандемии, сейчас, которая идет, минимальные ограничения все-таки ставят по поводу работодателей, прекрасно понимая, что экономическая составляющая очень тяжело страдает, и нужно работать на уровне соцдистанцирования, общей профилактики и, конечно, правильных мероприятий, но не закрытия бизнеса. То есть история. Вот это нужно брать во внимание. Вот такая ситуация сейчас. Поэтому мы, как организация работодателей, в данном случае четко предлагаем работать с учетом ограничений, но не кидаться в крайности. Однозначно нельзя оставаться в стороне от этой ситуации, нельзя игнорировать. Это неправильно. Да, я согласен с тем, что нужно ограничить мероприятия, связанные с совещаниями, с позициями, и мы это доводим нашим членам и всем работодателям. Но нельзя просто закрывать, потому что государство на сегодня не сможет компенсировать потери от бизнеса. Фактически мы можем говорить об том, что все программы, которые работают, находятся на очень небольшом сейчас финансировании. Даже если вы будете в системе возмещения, которые сейчас работают, там две программы работают для малого и крупного бизнеса и ФЛП, вы получите ограниченную сумму, ваши сотрудники, потому что денег нет.
бюджете. Вот нужно, исходя из этого, и работать. Мы призываем быть благоразумными. Крайности нам не подходят. Крайнощі, дійсно, це не варіант, але скажіть, будь ласка, от яким чином, можливо, ви можете, не називаючи компанії, привести приклад, коли роботодавець в цій складній ситуації з пандемією коронавірусу поступив мудро, тобто він не скорочував штат, він не скорочував заробітні плати, але при цьому знайшов якийсь метод, який наразі підходить для його особистого бізнесу, аби зберегти робочі місця, людей, бізнес і зберегти здоров'я своїх співробітників. В нашому випадку є у наших членів нашої організації опит производственних підприємств, де розграничували дуже серйозно питання, ну, роботи фактично по секторам, по зонам, по сменам, вот, ограничували очень серьезно коммуникации внутри, но при этом при всем предприятия не останавливаются в работе, потому что остановка промышленного предприятия, которых и так немного, приведут к остановке, по сути, бизнеса. Ну, запустить его очень тяжело. Оборотные средства сегодня никто не дает. Даже те великие программы, которые там говорятся, там есть 5-7-9 и все, они, ну, не работают, как об этом говорят. Они не настолько эффективны. Тем более в рамках перезапуска в карантине. Поэтому примеры наши есть такие. Есть предприятия промышленные. Предприятия непромышленного, там, которые дают услуги, они пошли по другому принципу. Тоже у нас есть примеры медицинских компаний, общественных организаций, которые просто работают вахтовым методом. Это тоже способ, когда часть сотрудников на неделю уходит в отпуск, запланировав, ну как, вот они уходят, да, вторая часть работает. Таким образом мінімізується контакт хоча б от такої частини. Це дає результат. Общее количество вспышок на таких предприятиях в среднем намного менше, ніж якщо брати другі подобні предприятия, які таке не проводять. Тобто було б бажання. Да, да, это есть. Дуже вам дякую. Нагадую, у нас на прямому зв'язку зі студією був Костянтин Журавель, голова правління спілки об'єднання громадян, об'єднання організації роботодавців Одеської області. І якщо ті методи, про які нагадує МОЗ, тобто дистанційна робота можна легко застосовувати в певних сферах, наприклад, в IT-сфері, то є і інші сфери, в яких важко застосувати дистанційну роботу. Тож, на нашому прямому зв'язку телефоном ще одна гостя – це Світлана Мельник, начальник відділу організації надання послуг роботодавцям Одеського обласного центру зайнятості. Світлана, добрий вечір. Доброго вечора. От скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що МОЗ закликав вже зараз роботодавців направляти своїх співробітників на дистанційну роботу? І наскільки це можливо зробити таким чином, аби не потрапити до тієї ситуації, в яку, на жаль, ми потрапили навесні, коли багатьох співробітників просто скоротили або відправили за власний кошт сидіти вдома? Безумовно, я відношусь позитивно до пропозиції МОЗ, але хочу зазначити, що є ряд вакансій, є ряд тих посад, на яких роботодавець не може відправити на віддалену роботу. Зокрема, це стосується тих вакансій, які підтримують наше життєзабезпечення, життєдіяльність. Якщо взяти базу даних вакансій Одеського обласного центру зайнятості, хочу сказати, що щомісячно у нас налічується близько 3000 вакансій. На сьогоднішній день кількість вакансій складає близько 2600. З них 1300 вакансій по місті Одеси. Але жодна з цих вакансій не передбачає віддаленої роботи. Пояснюється це, мабуть, наступним чином, що близько 60% вакансій – це вакансії робітничих професій. Найбільш затребуваними на сьогодні є вакансії оператора котельні, машиніст котельні, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, медичні сестри, прибиральники службових приміщень, продавці продовольчих товарів, кухарі.
Ну, якщо аналізувати от ті найзатребуваніші професії, про які ви сказали, то можна зробити такий висновок, що більша їх частина, вона пов'язана, якщо не з перебуванням людини в натовпі, або роботою, наприклад, на касі супермаркету, як ми зазначили, то принаймні з тим, що людині необхідно, як мінімум, добратися до місця роботи, тобто перебувати в міському транспорті. Безумовно. Згідно з вами. Ну, а взагалі я вважаю, що ситуація з коронавірусом, вона сприяє створенню нової реальності для персоналу. І зараз дуже важливо якраз розвивати свої якісь нові навички, ставати більш диджиталізованими, вивчати нові технології і світ онлайну. І навіть якщо карантинні обмеження пройдуть, онлайн-форма роботи, мені здається, в подальшому буде розглядатися як альтернативна і дуже оптимальна для економії ресурсів. Дуже дякую за вашу думку, за час, який ви приділили нашому ефіру. Нагадую, на зв'язку з нами була Світлана Мельник, начальник відділу організації надання послуг роботодавцям Одеського обласного центру зайнятості. Нагадую, що адаптивний карантин в Україні подовжено до 31 грудня. Він передбачає обмеження лише в деяких сферах діяльності, до того ж в залежності від кольорової зони. А зараз прямий ефір 7-го каналу продовжить мій колега Євген Салтан. Євгене, тобі слово.